30 червня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу рашистських окупантів та один – по зенітно-ракетному комплексу. Крім того, українські воїни збили 10 кацапських ударних безпілотних літальних апаратів типу Шахет-136-131. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили один пункт управління, 6 районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, 3 склади боєприпасів, 24 артилерійські засоби на вогневих позиціях та станцію радіоелектронної боротьби рашистів. У районі тимчасово окупованого Бердянська знищено штаб та склад паливно-мастильних матеріалів рашистів. Повідомляють, що рашистський окупаційний контингент поступово залишає територію Запорізької атомної електростанції. Також рекомендації евакуюватися отримали українські співробітники, які підписали контракт з Росатомом. Заразом на території самої ЗАЕС та в місті супутнику станції Енергодарі поступово зменшується кількість ординських військових патрулів. Персоналу, що залишається на станції, дано вказівку в разі будь-яких аварійних ситуацій звинувачувати Україну. У тимчасово окупованому Криму спостерігається різкий спад туризму. Багато готелів та пляжів порожні. Нестача туристів пов'язана зі страхом кацапів їхати на відпочинок до тимчасово окупованого півострова на тлі підготовки до українського контрнаступу. Неспокійно на території рашистського рейху. В аеропорту Пулково біля свято Ленінграда горів пасажирський літак, який мав летіти до Об'єднаних Арабських Еміратів. Повідомляють, що ватажок так званої приватної військової компанії рашистів «Вагнер» начебто розформував свій медіахолдинг «Патріот» і пов'язану з ним фабрику тролів. Тим часом надійшла інформація про те, що Оленєвод, міністр нападу рашистської федерації, віддав наказ на фізичну ліквідацію вагінерівців. Постскриптум. Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Для надання медичної допомоги своїм пораненим військовикам рашисти продовжують використовувати інфраструктуру тимчасово окупованих населених пунктів. В селищі міського типу Новопсков Луганської області рашистські окупанти завантажили меблі з пологового будинку на військові автомобілі та вивезли у невідомому напрямку, а саму територію пологового будинку облаштовують під польовий шпиталь. Тим часом рашисти продовжують вбивати один одного на полі бою. В селі Сергіївка Херсонської області після проведення чергової ротації військовиків Орди з 15 червня 2023 року по теперішній час на позиціях одного з підрозділів 5-ї армії Східного воєнного округу РФ до 10 ПСИ-головців підірвалося на мінах, які були встановлені попередниками. На тлі успішних бойових дій Сил оборони України та через значні втрати особового складу рашистів зростає кількість випадків дезертирства в підрозділах рашистських окупаційних військ, які все частіше самовільно залишають бойові позиції. Зокрема, в районі села Дорожнянка Запорізької області близько 50 військовиків етнічних дагестанців зі складу Каспійської флотилії РФ відмовились брати участь у бойових діях. Наявне в підрозділі озброєння рашистські одказники вивели з ладу.